Лесі Українки. Крізь плач і стогін і ридання. Крізь плач і стогін і ридання. Несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання. І чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час. З плачем ждемо цієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюють рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють віслі з кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи? На зас нема на бороця. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.